Якось моя бабуся сказала мені, що коли я буду старенький та піду до пенсійного фонду по пенсію, то сам побачу, як там багато людей. Усі вони ходять із одного кабінету до іншого, стоять у величезних чергах. У них багато запитань і треба багато часу, щоб їх вирішити. Ох, як же я не хочу йти до того пенсійного фонду. Але тут втрутився мій тато. Він наказав бабусі не розповідати мені казок та не лякати дитину. На цьому тижні тато ходив до пенсійного фонду, зрозумів, що у чергах стоять ті, хто не вміють читати. Зараз можна за декілька хвилин зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України та отримувати необхідну інформацію, не виходячи з дому. Треба лише написати заяву про реєстрацію на порталі Пенсійного фонду. Мій тато сказав, коли я виросту, то дізнатися про свою зарплату, що я накопичив на старість, а згодом й оформити пенсію, я зможу, сидячи з ноутбуком на галявинці в парку. Тепер моя бабуся мені таких казок не розповідає. Зараз вона, сидячи за комп'ютером, не лише спілкується в однокласниках, розглядає свої улюблені рецепти, дивиться серіали, а й знає все про свою пенсію та всі новини про пенсійне забезпечення. Коли я стану дорослим, я також зареєструюся на веб-порталі Пенсійного фонду України.